Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять масштабні перевірки закладів масового скупчення людей на предмет виконання вимог безпеки перебування. Так, бердичівські рятувальники разом із журналістами перевірили на пожежну безпеку, обійшли усі 7 поверхів торговельного центру «Бальзак». Інспектував із колегами особисто і заступник начальника Бердичівського міськрайвідділу Державної служби з надзвичайних ситуацій Володимир Рейко. Будівля багатофункціональна. Каже, тут ресторани, кафе, дитячі кімнати, боулінг, кінотеатр, чимало офісних приміщень і щодень багато відвідувачів. Це загальний такий, скажімо, для нас екзамен, перевірка на знання, на вміння. І що хочеться сказати для відвідувачів, для такого, скажімо, таких закладів, якщо ви йдете самі, або відправляєте дітей, тут дуже багато проводять дозвілля дітей різного віку. Потрібно для себе усвідомити, що де в нас знаходяться шляхи евакуації. Кінотеатр, що на третьому поверсі, має автоматичну установку пожежогасіння. Працівники його знають, як діяти при різного роду надзвичайних ситуаціях. Кінотеатр, я вже казав, ми ще раз подивимося, надавалися документи. По сертифікати по оздобленню. Крім того, згідно норм, в кінотеатрі у нас 48 місць. Згідно правил пожежної безпеки, більше 50 і більше, потрібно до виходу. В принципі, це основні такі вимоги до кінотеатру. У випадку серйозної пожежозагрози автоматично вмикається ціла система, основа якої знаходиться у підвальному приміщенні. Тільки ви нажали на кнопку, ви бачили, на кожному поверсі там кнопка є, нажимаєте на кнопку, автоматично насоси включаються і автоматично йде підбір води. Вона теж розведена, бачите, по всіх поверхах віддільно. Нещодавній випадок, що стався на початку квітня, коли довелось евакуювати людей з приміщення центру, головний інженер пояснює, як задимлення у вентиляційній шахті кафе. Що був вогонь, включилася зовсім друга система, вистрілили б, як ми говоримо, сплінкерна система, так, спрацювала, включилися б насоси і пішло б автоматичне пожежогасіння. Були у рятувальників зауваження і стосовно пожежної безпеки закладів харчування, які є у торгівельному центрі «Бальзак» чи не на кожному поверсі, а також у підвальному приміщенні. Заклади харчування. Ну, ми були в чарі, там план, верніше, двері повинні відкриватися по шляху евакуації. Другий вихід, так, він повинен відкриватися по шляху евакуації. Це серйозне порушення. Ці двері або декорацію треба сьогодні зняти, щоб вони в акт не попали. Так. Або їх зробити, щоб вони були по ходу евакуації. Сьогодні знімемо. Проще їх сьогодні просто зняти. Я розумію, що воно гарно там все, але так не можна. Перевіряючи заклад, переконались, що не завжди легко та швидко можна дістати вогнегасника, не всюди є поблизу електрообладнання, необхідні інструкції. Певні зауваження мають вогнеборці стосовно планів евакуації. По планам евакуації треба багато що допрацювати. Ми ходили, ви бачили, да? Вони тут гарні, кольорові, але дещо там треба допрацювати. Рятувальники терпляче перевіряли, чи вміють працівники закладу користуватися вогнегасниками, чи знають основні засоби захисту, шляхи евакуації, а також нагадали, що кожен із працівників просто зобов'язаний пройти навчання і перевірку знань із питань пожежної безпеки. Кожен недолік протипожежного захисту може, на жаль, коштувати здоров'я або життю людей. По навичкам потрібно тут багато працювати, напоминати. Трошки так порхнево відносяться, особливо жінки, вони бояться провини засобів пожежогасіння. Все треба з цим працювати, нічого складного немає. Перевіряючи, кажуть, кожен адміністратор має і сам навчитися, і навчити людей. Пообіцяв організовувати та проводити інструктажі, методичні заняття із питань пожежобезпеки та у короткі строки усунути недоліки головний інженер Анатолій Олівінський. Пишемо лист, і які терміни, і хто відповідальний, в нас повинен це виконати. От. І тоді інспектор приїжджає до нас. І по цих і він нам встановлює терміни і робить позачергову перевірку, чи ми виконали, чи не виконали.